теперішній час люди з різних куточків нашої країни та світу об'єднуються заради порятунку людей, які опинилися на межі життя та смерті і вимушено покинули свої домівки. Це спецвипуск «Броди Ньюс», у якому ми поговоримо про волонтерський фронт. У студії Сергій Нікішин, і ми починаємо. Волонтерська допомога дітям статусних категорій, біль і жах війни, особливо нещадний до дитячих доль. Багато маленьких українців, переживаючи жахіття окупації та смертельний ризик під час евакуації із регіонів ведення бойових дій на безпечні території, дорослішають за лічені дні, одразу на десятиліття. І радощі їх дитинства раптово втрачають барви на фоні єдиної і переважаючої потреби зберегти життя. Так, Радивельська громада офіційно стала тимчасовою домівкою для більш як тисячі внутрішньо переміщених осіб. Серед них зареєстровано більше 400 дітей. Допомагають цим сім'ям адаптуватися до життя в умовах воєнного стану працівники служби у справах дітей Радивельської міської ради. Сприяють не лише компетентним супроводом, але віднедавна і адресною гуманітарною допомогою. Такі важливі ініціативи вдається реалізувати завдяки підтримці волонтерів та благодійних організацій, їх співпраці із службою заради допомоги ближньому. Тим, хто гостро потребує підтримки речами першої необхідності, вже вдруге надходить допомога від жителя міста Почаїв. Сьогодні у результаті чергового вже другого його волонтерського візиту у Радивелів службою у справах дітей міської ради було сформовано нові набори допомоги, куди увійшли засоби гігієни, одяг, продукти харчування. Всі ці речі було доставлено для реалізації заходів благодійної підтримки із усвідомленням, що в умовах війни підтримка кожного важлива. Гуманітарну допомогу розділено між 12 сім'ями міста Радивилів та Дружбівського, Підзамчівського, Старостинських округів територіальної громади, де виховується 25 дітей статусної категорії. Допомогти радивелівським волонтерам можете і ви. Список необхідного зараз на ваших екранах. А у мальовничому селі Підгірці Заболоцівської територіальної громади організували сімейне свято. Яким воно було цьогоріч? Дивіться у наступному відеосюжеті. У Заболоцівській сільській територіальній громаді організували справжнє свято, приурочили його до Міжнародного дня сім'ї, яке традиційно відзначають 15 травня. З цієї нагоди у храмі Воздвиження Чесного Хреста і Святого Йосифа Обручника о 12 годині розпочалася спільна молитва, яку очолив настоятель цього храму отець Тарас Дзьоба. Бо ти, святий єси Боже, наші дві слава силаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. До Божої святині у Підгірцях прийшло чимало парафіян, які мали нагоду спільно помолитися за Україну і своє село, за настоятеля храму цього, місцеву владу та усіх православних християн. І найголовніше – за родину, українську сім'ю, яка є берегиною домашнього затишку і символом незборимої нашої нації. Ми молимося за наші сім'ї та родини, за нашу українську родину, за наших воїнів-захисників, за їхні сім'ї та родини. Сьогодні ми молимося за родини всіх тих добродіїв, які допомагають віднові цього храму. Тим, які доля цієї святині є небайдужа. Також отець Тарас поділився рецептом успіху справжньої української родини, адже за його переконанням потрібно бути покірними як чоловікові, так і дружині. Сім'я і родина – це та праця, те служіння, яке звершується крізь ціле життя. І якщо хтось думав, що від моменту одягання обручок чи присяги на Євангелії боротьба один за одного завершилася, то дуже глибоко помиляється. Боротьба один за одного
продовжується. У доброму значенні цього слова сім'я завжди бореться за своє виживання і за своє щастя, долаючи як господарські труднощі, якісь побутові виклики, так і набагато більші і глибші випробування, що випадають на життєвій стежині кожного. Щастя виборюється своєю працею і дуже часто такими простими речами. Стриманням язика, стриманням слова, покорою, смиренням, такими дуже простими словами, дуже простими речами, від яких не раз залежить подружнє щастя. Зокрема, у цей день відбулася також спільна молитва за участі захисників України і бійців територіальної оборони, які бережуть наше чисте та мирне небо над головою. Слухай, дочко, і з поляні прихили око твоє. Радуйся, пречистоє діво, радуйся, ціні світлі царя. Захисники і захисниці незалежної України під звуки гітари подарували присутнім пісні, у якій возвеличували Христа. Стань наша царице на захист народу, осором військороже, нам дай перемогу, щоб знову у мирі усі ми заживі і Бога святого. Також долучитися до святкового дійства мали змогу і діти із Заболоцівської сільської територіальної громади, які подарували нашим військовослужбовцям вірші та вручили букети буску. Зокрема, звернувся до захисників настоятель храму отець Тарас Дзьоба. На християнських родинах утримується храм і всі, хто моляться у ньому. Сім'ї і родини формують державу і дбають про її добробут. І навіть Арестович сьогодні вучиться з нами у вітанні ваших сімей і родин голосом від бою тривог. Хай не тривожиться ваше серце. Не уминула увагою захід голова Заболоцівської громади пані Марія Дискант. Вона теж долучилася до привітань із Днем сім'ї та наголосила про справжні цінності у житті. Життя вносить свої корективи, але Господь сильніший. Справжня цінність в житті – це наші рідні, наші близькі. І немає на землі міцнішого союзу, ніж щаслива і дружня сім'я. Сім'я – це любов. Сім'я – то початок нового життя, сім'я – то продовження гарного, прекрасного українського роду. Сім'я – це шанування святих цінностей, традицій. Сім'я – це найбільше щастя. Марія Володимирівна наголосила про те, що з легкої руки отця Тараса вже другий рік поспіль вдається організувати такий цікавий захід. Молимось сьогодні за мир у державі, за єдність, за згуртованість наших родин і всієї української нації сьогодні. Бо в єдності сила народу, як каже молитва наша. Нехай Господь дасть нам всім сили, а нашим воїнам нехай божля мужності і свого постійного захисту, аби вони мали силу
наснагу здолати те російське зло, яке сьогодні мордує український народ. І нехай наші всі майбутні свята з волі Божої і з майстерності військових будуть мирними і щасливими на нашій рідній Богом даній землі. Христос Воскрес! Лунали у цей день в стінах храму славнозвісні пісні, серед яких «Батько наш Бандера». Зокрема, під мелодійні звуки бандури також линула з уст викладача Заболоцівської школи мистецтв музична композиція «Йшла до Бога Україна». Тож працівники Національного природного парку «Північне Поділля» організували для усіх бажаючих майстер-клас із плетіння патріотичних браслетів. Паралельно тривала і концертна програма. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости. Окрім цього, можна було замовити фотопортрет від талановитої Тетяни Данчук і портрет від художника Миколи Габи. Далі спільне фото на згадку, проте на цьому захід не завершився. Дякую працівникам культури нашого села, які старалися, дбали про наше свято. Я дякую нашій владі і всім її гілкам, які стараються об'єднати, з'єднати нашу громаду, зробити її міцною і дати імпульс для того, щоб ми щось хотіли, щоб ми щось робили. Бо тоді родина сильна, коли вона щось робить, коли вона проводить час разом, коли вона разом знаходить час і на молитву, і на працю, і на відпочинок. І дуже радію, що діти цієї нашої сім'ї, родини мають такі гарні таланти, мають такі гарні плоди. І, направду, це є велика праця усіх, хто роками-роками працював з дітьми. Культурі, школі, хто зараз трудиться і працює. Батьків, які віддають дітей на катехізацію, на заняття. Це все велика-велика інвестиція в сім'ю і в родину. Спільне виконання молитви за Україну ще більше згуртувало усіх присутніх. Від гірців Сергій Нікішин, Роман Єльчининов, телеканал «Броди онлайн».12 травня у приміщенні Центру надання соціальних послуг Красненської селищної ради відбулася робоча зустріч діловодів сіл та старостів округів із завідуючою відділення стаціонарного догляду Буського терцентру Іриною Паламар щодо надання соціальних послуг. Зокрема, у ході зустрічі були розглянуті питання щодо правильного формування пакету документів громадян, які приймаються за направленням. Наголошено на тому, що у відділенні стаціонарного догляду Буського територіального центру громадяни перебувають на повному державному утриманні, одержують соціальну послугу стаціонарного догляду
та відповідно до встановлених норм забезпечується житлом, одягом, взуттям, постільною білизною, м'яким і твердим інвентарем, столовим посудом, раціональним чотириразовим харчуванням, у тому числі з урахуванням віку і стану здоров'я у межах натуральних норм харчування, медичним обслуговуванням, слуховими апаратами, окулярами, протезно-ортопедичними виробами, засобами пересування, медикаментами і, звісно ж, комунально-побутовим обслуговуванням. Одиноким особам-пенсіонерам, які перебувають у відділенні стаціонарного догляду, пенсія виплачується у встановленому законодавством порядку 75% на рахунок терцентру, а 25% особа отримує особисто на руки через відділення пошти. Якщо громадянин тимчасово вибуває із відділення стаціонарного догляду, то на цей період він знімається з матеріального забезпечення. Детальну інформацію можна отримати у діловодів сіл Куткір, Балучин, Утішків, Печичі та старостів Андріївського та Задвір'янського старостинських округів Красненської громади. У Бродівському районному суді продовжують розгляд справи щодо ДТП із смертельним наслідком. На якому вона етапі зараз? Дивіться далі. Бродівський районний суд продовжив розгляд справи щодо обвинувачення Ігоря Глембе у смертельній дорожньо-транспортній пригоді, яка мала місце у селі Кізе нашого району ще у червні 2019 року. Тоді загинуло двоє молодих хлопців. Судове засідання у нас з'явився обвинувачений, перед участь в режимі відеоконференції з Державного установи виконання покарань. Нас чути видно? Так, ми вас чути видно. Не було захисників обвинуваченого. Вони на адресу суду надіслали клопотання про розгляд цього засідання без їх участі. Не з'явились потерпілі, їхні представники, з'явився прокурор Самсонов. Прокурор, який був присутнім на цьому судовому засіданні, підготував клопотання про продовження терміну тримання під вартою обвинуваченого на 60 діб. В даний час Глеба перебуває під вартою, оскільки ухвалою Бродівського районного суду йому була заміна запобіжного заходу вийти домашнього арешту на тримання під вартою. Строк дії попередньої ухвали суду закінчується, необхідно вирішити питання про його продовження. Виходячи з обставин вчинення кримінального правопорушення, які були встановлені в ході судового розгляду, а також інших обставин, зокрема викладених клопотання, вважає, що інші більш великі запобіжні заходи, які обрано відносно Глеби, не може бути застосовано. Допомогти найкращому, найефективнішому проведенню судового розгляду можна лише запобіжні заходи у виді тримання під вартою, і ризики, які були враховані слідчим суддею під час прийняття продовження даного запобіжного заходу, не зменшилися, не зникли, а продовжують існувати. Зокрема, необхідно врахувати наявність доказів, які обґрунтовують обвинувачення Глеби у вчиненні даного кримінального правопорушення. Вони є вагомими, належними, недопустимо. Необхідно врахувати, що Глеби загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 5 до 10 років з збавленням керування транспортних засобів до 3 років, якщо його вина буде доведена. Заслухавши клопотання прокурора, головуючий суддя Богдан Петичук заслуховує позицію обвинуваченого. Останній заперечує щодо продовження терміну тримання його під вартою. Ваше відношення до клопотання? Я заперечуюсь. Заперечуєтесь? Бажаєте надати пояснення? Заслухавши дві сторони, суд іде у нарадчу кімнату і через 15 хвилин озвучується рішення. Вирішуючи питання про визначення розпису застави, суд виходить з обставин справи та тяжкості правопорушення, у якому обвинувачується Глемба Ігор Андрійович. Відтак, з метою захисту особи та суспільства та держави кримінальних правопорушень та охорони забезпечення всебічного, повного та неупередженого судового розгляду, а також виконання завдань кримінального процесуального закону, суд вважає за доцільне не визначати розмір застави. Керуючись статтями 177, 181, 331 КПК України, суд ухвалив клопотання прокурора задовольнити повністю продовжити обвинуваченому Глембі Ігорю Андрійовичу строк дії заключного заходу у вигляді тримання під вартою на 60 днів, тобто до 16 липня 2022 року. Копію ухвали вручити обвинуваченому негайно після її проголошення. Ухвала може бути оскаржена до Львівського апеляційного суду протягом 7 днів з моменту її оголошення. Для особи, яка перебуває під вартою, строк подачі апеляційної скарги вчислюється з моменту вручення її копії судового рішення. Суддя Петичук.
Продовжить слухати справу 15 червня 2022 року. Із зали суду Сергій Нікішин, телеканал «Броди Онлайн». Діти із батьками із числа внутрішньо переміщених осіб, які тимчасово проживають на території Буської громади, побували на плантації виробничого кооперативу «Як бджола, ягідні інвестиції», де на 2 гектарах площі розміщена туристична локація. Для своїх юних гостей організатори за сприяння фонду Святого Володимира підготували захоплюючі творчі майстер-класи із розмальовування гіпсових фігур і випікання піци, спортивні змагання з волейболу та бадмінтону. Діти годували тварин, які вільно пересуваються територією, каталися на поні, грали в настільні ігри, стрибали на батуті, гойдалися на гойдалках, куштували дари природи, вирощені дбайливими руками працівників кооперативу. Як зазначив один із співзасновників Олег Бачинський, метою проведення таких акцій посеред природи на свіжому повітрі є покращення емоційного та психологічного стану дітей та дорослих після пережитих жахіть війни шляхом проведення освітніх, розважальних, практичних, рекреаційних заходів, а також їх соціалізація на агролокації. Дякуємо всім за вашу працю, людяність та доброту. Разом ми сила і ми обов'язково здолаємо ворога. На цьому наш спецвипуск завершено. Слава Україні! Героям слава!